Вітаю вас, друзі. Вітаю на головному інформаційному телеканалі «Запоріжжя». У цій порі ми щотижня інформуємо вас про найбільш важливі події, які відбулись у Запоріжжі впродовж семиденки, яка добігає кінця. Головна тема програми – авіаційне сполучення у Запоріжжі. Отже, реалізація програми з розвитку міжнародного аеропорту Запоріжжя у активній фазі. Її ключовим етапом став ремонт злітно-посадкової смуги. Тут планують оновити 54 тисячі квадратних метрів покриття, замінять асфальтобетон і на пероні, і на рульовій доріжці. Аби нічого не заважало реконструкції, аеропорт закрили для польотів на 45 діб. Чи відмінили свої рейси авіаперевізники та коли головні повітряні ворота міста знову запрацюють, знають наші кореспонденти. Цю ділянку у 15 тисяч квадратних метрів позаду мене відремонтували у 2017 році. Влітку минулого року вдалося відремонтувати ще 7 тисяч квадратних метрів покриття. З 2 вересня тут на злітно-посадковій смузі розпочався ремонт ще 50 квадратних метрів покриття. Ремонт злітно-посадкової смуги – складова комплексної міської програми розвитку Запорізького аеропорту. Зміни до неї депутати внесли на червневі сесії міської ради. Тоді перерозподілили фінансування в рамках самої програми. За словами міського голови, смуга знаходиться не в критичному стані, однак все одно потребує планового оновлення. Якщо чули, там як питав, оці плити, які ви дьоргаєте, це якого року? Кажуть, 81-го, 82-го. От уже й прийшов час. Було проведено обстеження верхнього слою всієї цієї полоси, було прийнято рішення. На сьогоднішній час, я вважаю, досить таке конструктивне і правильне. Якщо будувати нову полосу, це десь близько сьогоднішніх цінах, близько 4 мільярдів гривень, так десь пораховано, то тут, якщо я не помиляюсь, чуть більше 300 мільйонів. Роботи з оновлення покриття проводяться водночас на посадковій смузі, руліжній доріжці та пероні. Наразі підрядники демонтують бетонні плити. Впереду йде звено панорізки швів, ззаді демонтаж. І вже з самого початку нульового пікету вже йде сьогодні у нас перший день по влаштуванню цементобетонного покриття. Підрядник дає 5-річну гарантію на покриття, однак запевняє, прослужить воно набагато довше. Цементобетонне покриття витримує до 20 років. Головне, правильна його експлуатація і догляд. Ну, це в зимний період, перепади температури, всипати несуля спеціальними реагентами і так звані шви напруги, перезаливання, мастіка, щоб не було, щоб вони були герметичні. На момент ремонту злітно-посадкової смуги всі перельоти до Запорізького міжнародного аеропорту призупинили. В свою чергу авіаперевізники свої рейси частково відмінили або перенесли до інших аеропортів. Кожен авіаперевозчик вирішує цей вопрос самостійно. Я знаю, що, допустимо, Мотор Січ, а не Мінськ і Бургас в Болгарію будуть виконувати з Дніпра. Часть перевозчиків виходить в Харків, часть відміняє ці рейси взагалі. Відомо, що аеропорт втратить кілька мільйонів гривень через відміну польотів у цей період. Однак комплексне оновлення аеродрому дозволить досить швидко компенсувати втрати, залучити нових авіаперевізників та зробити комунальне підприємство прибутковим, наголошує міський голова Володимир Буряк. Місяця за два зустрічався з перевізниками чи авіо, верніше, перевізниками компанії SkyAuto. Сказали, що якщо ми закінчимо цю полосу, то, скажімо так, у жовтні відкриються рейси по такій, ну я б сказав би, бюджетній ціні до Києва, відкриється рейс на Тель-Авів. Капремонт злітно-посадкової смуги, руліжної доріжки та перону планують закінчити всередині жовтня. Після цього керівництво аеропорту візьметься за оновлення світлосигнального та радіотехнічного обладнання. Обслуговувати 1 мільйон пасажирів на рік. Такі амбітні плани щодо роботи нового терміналу має керівництво Запорізького аеропорту. Проект з будівництва об'єкту вдалося реалізувати за кошти міського бюджету та за рахунок залучених кредитів. Відкрити докорінно оновлений головний інфраструктурний об'єкт Запоріжжя планують наприкінці 2019 року. А зараз будівництво терміналу наближається до свого завершення. Там залишилось встановити інженерну систему та необхідне обладнання. У новому терміналі побували наші журналісти.
Перше питання будівництва нового терміналу у Запорізькому аеропорту підняли у 2016 році. Тоді міський голова разом з очільником області презентували проект споруди. Вже наступного року вдалося приступити до реалізації програми. Задум полягав у будівництві терміналу на кшталт аналогічних проєктів у Борисполі та Львові. За два роки на пустирі звели сучасний термінал. Ми з вами знаходимося вже майже на фініші. Будівництво вже майже закінчено у нас. Зараз йдуть роботи по встановленню обладнання. На сьогодні вже зі слів підрядника, та я вважаю, воно так і є. Сьогодні десь більше 80% обладнання, яке потрібно для функціонування терміналу нового, вже тут є на місці. У повному обсязі завершене будівництво багажного відділення. Його називають серцем терміналу. Тут розташують три стрічки – дві на міжнародні рейси та одну на внутрішні. Тобто відтіля багаж пішов, сюди його видали, так. Загрузили, полетіли, чи поїхали до літака. Виїхали літак. Літака. Так. Розуміємо. Не схожий на інші подібні споруди фасад будівлі, зовні на терміналі встановили чорні та білі панелі. Це надає об'єкту сучасного вигляду. Планується, що новий термінал має збільшити пропускну спроможність аеропорту більше, ніж в три рази. Чинний наразі приймає 120 пасажирів за годину. Передбачається, що з новим терміналом ця цифра збільшиться до 400 пасажирів. Сьогоднішній термінал, який у нас є, він вже не справляється с тем потоком пассажиров, который у нас на сегодняшний день есть. Скажем так, мы за 7 месяцев этого года обслужили 282 тысячи пассажиров, что на 26% больше аналогичного периода прошлого года. Мы рассчитываем, что со средством нового терминала, с его сдачей в эксплуатацию, у нас будет значительный рост перевозок, вплоть до того, что буквально там 3-4 года мы до миллиона пассажиров в год дойдем. Наразі в Україні, за даними Міністерства інфраструктури, діє 20 аеропортів. Однак більшість пасажиропотоків зосереджені в 7 з них. Це аеропорт в Борисполі, Жулянах, Львові, Одесі, Харкові, Дніпрі та Запоріжжі. Ефективність інших аеропортів коштом вкладення інвестицій запропонував збільшити президент України Володимир Зеленський під час бізнес-форуму у Стамбулі. Зокрема, він заявив, що краще нехай в Україні буде 15 аеропортів, але тих, які дійсно працюють. Потужний повітряний хаб для гостей з інших регіонів України та іноземців. Таким ми в майбутньому вбачаємо місію та значимість нашого Запорізького аеропорту. Будівництво нового терміналу та масштабна модернізація злітно-посадкової смуги насамперед має збільшити кількість авіаперевізників та авіарейсів. Ну а далі є ланцюгові реакції – зростання чисельності туристів, розвиток підприємництва, нові робочі місця та залучення інвестицій. Як ще вплине модернізація аеропорту на розвиток Запоріжжя, дивіться у нашому опитуванні. Я був на будівництві терміналу і бачив, що це реально сучасний комплекс, обладающий відповідаючи всім требованням європейським. І мене це дуже сильно порадувало. Вовсю працює без віз. Ситуація змінилась в плані оживления какой-то экономики, несмотря на все вызовы сегодневья, там, все-таки оживился бизнес, и бизнес не будет ездить на поездах, бизнес ценит свое время, поэтому аэропорт для бизнеса – это тоже как некий инструмент. Я считаю, что колоссальный будет у нас прорыв в туризме в связи с тем, что открывает наш новый аэропорт. Надеемся, что будет у нас больше иностранцев, так как открываются новые авиакомпании, возможности прилета в Запорожье непосредственно. А также для наших граждан, для запорожцев очень огромный плюс, так как будет открываться дальномагистральное направление. Я думаю, что в будь-якому випадку будівництво нового терміналу для нашого аеропорту є необхідним кроком, бо це в першу чергу буде приваблювати інвесторів до Запоріжжя, оскільки буде нормальне, скажімо так, нормальні умови для обслуговування пасажирів. Але єдина проблема, яка є тут, це транспортне забезпечення. Зараз, наприклад, є буквально 300 метрів від терміналу, що будується, є залізнична відка, але вона ніяк не використовується, хоча в розвинених країнах це, ну, використовується у повному обсязі. Тобто будується станція, куди приходять приміські поїзди з сусідніх міст, регіонів, таким чином забезпечується підвіз пасажирів. Тобто
В нашому випадку це може бути обслуговування Кривого Рогу, Нікополю, Дніпра і Кам'янського. Інтерес к аэропорту будет возрастать у всех мировых перевозчиков. После окончания ремонтных работ и возобновления аэропорта будут появляться новые направления и рейсы. Например, с 27 октября стартует новый рейс в Арабские Эмираты и Запорожье. Также большим плюсом является то, что в случае задержки рейса для пассажиров будут более комфортные условия пребывания в аэропорту. Ну а зараз до інших важливих подій, які відбулись впродовж цього тижня у Запоріжжі. Отже, в жовтні в Шевченківському районі запрацює 6-та амбулаторія для дітей та дорослих. Про це повідомив міський голова Володимир Буряк. Тривалий час будівля знаходилась на реконструкції, і всі роботи з оснащення амбулаторії обіцяють завершити вже до кінця вересня. Ну а далі коротко до інших актуальних подій тижня. У Запоріжжі змінили графік пасажирських перевезень через Дніпро. З 9 вересня теплохід, який курсує між правим та лівим берегом, ходитиме за новим розкладом. Зранку з правого берега відправлятиметься о 6:50, ввечері – о 18:00. З лівого берега водний транспорт стартує о 6:20 зранку та о 17:30 ввечері. У Запоріжжі запустили новий тролейбусний маршрут номер 1. Він сполучає центр міста з островом Хортиця. Курсуватимуть ним 2 тролейбуси на автономному ходу. Перевага такого транспорту у тому, що їздити він може як по контактній мережі, так і своїм ходом. На вулиці Шкільній комунальники готують ґрунт до гідропосіву шляхом розпилювання на землю спеціальної суміші. Зеленбудівці борються з алергенами. На місці посіву проростає зелений газон, який витісняє карантинні рослини. Такі роботи одночасно проводять в Олександрівському, Хортицькому та Заводському районах. І ми знову повертаємось до головної теми сьогоднішньої програми – розвиток Запорізького аеропорту. Площа нового двоповерхового терміналу, що будується у Запоріжжі – 12 тисяч квадратних метрів. А ось всесвітньо відомий і найбільший у світі повітряний хаб імені короля Фахда, що у Саудівській Аравії, займає площу у 780 квадратних кілометрів. Уявіть його розмір – це майже вся територія Києва. І хоч збудували аеропорт порівняно нещодавно, його показники за кількістю обслуговування пасажирів за рік вже досягли 5-мільйонної позначки. Ну а ще більше про найпотужніші авіаційні хаби світу знає Катерина Філімонович. Відкрити у квітні цього року новий аеропорт Стамбулу змусив весь світ обговорювати можливості хабу ще задовго до його появи. Аеропорт приймає будь-які типи літаків, його аеродром розрахований на 500 повітряних суден. Головний національний перевізник Turkish Airlines звідси виконує рейси у 225 іноземних аеропортів, у тому числі і в Запорізький. Загалом керівництво аеропорту заявило про співпрацю зі 100 авіаперевізниками світу. Повітряний хаб хоч і працює, але його оснащення ще не завершено. Навколо аеропорту планують побудувати нову транспортну розв'язку. Вона включає в себе метро та швидкісний трамвай. А міжнародний аеропорт Чангі, який розташований у Сингапурі, вже 6-й рік поспіль визначають найкращим у світі. Він є одним із найбільших транзитних вузлів Південно-Східної Азії та осередком економіки міста-держави. В аеропорту є 2 злітні смуги, довжина кожної з них становить 4 кілометри. Щотижня Чангі приймає і відправляє більше 6600 рейсів або один літак кожні 90 секунд. А найбільш завантажений аеропорт світу розташований в Атланті. Вже 20 разів поспіль Гартфілд-Джексон стає лідером в цій номінації. Єдиний аеропорт світу, який перетнув позначку в 100 мільйонів пасажирів. Велика частина рейсів Гартфілд-Джексон внутрішні. Вони доставляють пасажирів в різні аеропорти США з пересадкою або на рейси в менші міста Південних Штатів Америки. Цей повітряний хаб має також власну станцію метрополітену. Отже, маємо надію, що найближчим часом і Запорізький аеропорт стане потужним європейським та світовим авіаційним хабом. А ми зустрінемось рівно за тиждень у цій же порі на головному інформаційному телеканалі Запоріжжя. Хай щастить! Тримайтеся!